Одним із сучасних та передових відділень Херсонського базового медичного коледжу не випадково називають стоматологічне відділення, адже за роки його існування тут запроваджують не лише новітні методики навчання, а й дають змогу здобувати знання всім охочим. Так, з 1960 року відділення проводить підготовку зубних техніків і гігієністів, а також додатково працюють групи для дітей з порушенням слуху, які приїздять на навчання зі всієї України. На нашому відділенні проводять обучення за двома спеціальностями. Це стоматологія, кваліфікація зубного гігієніста і стоматологія ортопедична, кваліфікація технік зубної. На базі 9-11 класів. Гігієністів ми готуємо на базі 9 класів, а техніків зубних на базі 11 і 9 класів. На базі 11 класів обучаються 2 роки, на базі 9 класів, техніки зубні 3 роки, гігієністи 4 роки. Коледж є осередком зберігання найкращих медичних традицій, адже тут працюють провідні лікарі та медичні сестри. Лише на стоматологічному відділенні допомагають отримати престижну професію зубного техніка та гігієніста 25 викладачів стоматологічних дисциплін, 8 перекладачів сурдопедагогів і близько півсотні викладачів інших дисциплін відповідно до навчального плану. Зараз ми знаходимося з вами на возлі виставки, на которой представлены работы наших студентов. Это и съемное протезирование, и несъемное протезирование. Это и ортодонтия, и челюстно-лицевое протезирование. Также вы можете увидеть книги, которые выпущены преподавателями нашего отделения. Книги по специальности, также методическая работа, конспекты, краткие конспекты, которые готовятся для студентов по темам, які согласно плану. А ще для навчання створені справді сучасні умови, як ось лабораторії та кабінети. До речі, всі заняття із студентами з порушенням слуху відбуваються за участі сурдопедагогів, а кожному зубному техніку надається індивідуальне робоче місце. Лабораторія у нас оснащена, як видите, робочими місцями, такими ж, як поліклініка. Всі матеріали зуботехнічні, ті ж, що використовуються в поліклініці. Тобто, ребята делают реальные протезы. Единственное, что вместо пациента у нас специальные фантомы, на которых они тренируются. Про престиж відділення та професії гігієніст та зубний технік свідчать успіхи випускників медичного коледжу. Серед них є не лише відомі медпрацівники, а й міс світу та навіть параолімпійські чемпіони. Окрім того, під час навчання у коледжі можливо пройти курси масажу та косметології, отримавши сертифікати міжнародного зразка. А професія зубний технік – отримати другу спеціальність – ювелір, яка не потребує додаткового підтвердження. Наші випускники Херсонского базового медицинского колледжа, техники зубные, работают по всей Украине, но не только. Мы знаем о многих выпускниках, которые работают за границей. Это и Соединенные Штаты Америки, это Объединенные Эмираты, это и Великобритания, Чехия, Польша. Очень-очень многие студенты, с которыми мы имеем связь. Допустим, студенты слабослышащие, некоторые, они уже закончили в Італії стоматологічний факультет медичних інститутів і займаюся вже частною практикою. Студентське життя медичного коледжу різноманітне та насичене. Так хлопці та дівчата стоматологічного відділення мають змогу додатково отримати організаційні та лідерські якості, розкривати себе як особистість. Тут багато цікавих теоретичних і практичних занять. Ребята получають спеціальну техніку. На практиці вони багато працюють, роблять постановку зубів, їм це цікаво, вдихновення є. Також в коледжі є художня самодіяльність, колектив «Шанс» називається. Я також участвую, ми їдемо в різні міста, недавно були у Львові, там отримали нагородження. В коледжі государство платить за навчання, ми отримуємо стипендію, матеріальну допомогу, премії. Так що я желаю вам
всім, що ви приїжджали в Херсон, поступали сюди, і я рада, що ми зустрілися. За роки існування стоматологічне відділення Херсонського базового медичного коледжу підготувало понад 2000 високопрофесійних зубних техніків із порушенням слуху та більше 5000 звичайних студентів. Для абітурієнтів 2019 року условия прийому на сайті Херсонського базового медичного коледжу. На стоматологічному відділенні Херсонського базового медичного коледжу діє правило 3Н. Нет ничего невозможного. Ми ждемо вас!